Маленький Ваня в свої 3 роки вже добре знає, що таке війна. В його рідному селищі Поріччя щораз чути вибухи та постріли. Ваня лягнув. А ти откуда приїхав? От війни. Сестри Тетяна та Наталя з дітьми до Хмельницького приїхали з Краснодонського району Луганської області. Жінки розповідають, рідну оселю їм доводиться покидати вже вдруге. Першого разу повернулись додому після підписання мінських домовленостей. Сподівались, що житимуть як раніше, до неоголошеної війни. Та не так сталося, як гадалось. Ми є українці. Сталося так, що на даний момент Луганська область вже не є частиною України. І ми не змогли жити там, з тими устроями і з тими беззаконням. Ця територія контролюється не бойовиками, а Російською Федерацією, військовими, регулярними військами і спецпризначенцями. І ще є такі там захисники, називаються кадирівці. Сестри розповідають, довго думали, куди податись. Врешті обрали Хмельницький, бо, кажуть, багато чули доброго про тутешніх людей. В обласному центрі вимушених переселенців зустріли працівники державної служби з надзвичайних ситуацій та поселили в гуртожитку Хмельницького навчально-методичного центру. Жінки, кажуть, за допомогу вдячні, та без діла сидіти не збираються. Одразу по приїзду розпочали пошуки роботи. Автосполучення в нас немає ніякого. Ми 3 тижні ходили по білети, щоб можна було їхати пересадками, автобусами разом з дітьми. Ми дійсно відчули, що люди є добрі, і коли прочитали, ось проїжджали, що Хмельницький – це є місто доброти, то це воно дійсно так. Нині на Хмельниччині знайшли прихисток майже 4 тисячі вимушених переселенців з Криму, Донецької та Луганської областей. Станом на 22 листопада на території області перебувають близько 3980 внутрішньопереміщених осіб. І загальної кількості це порядка 1337 переселенців – це дітки.